Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Сьогодні в Донецькій області наші міста, наші люди, наші позиції. Мав нагоду подякувати нашим воїнам за дійсно героїчну бойову роботу, за стійкість на позиціях. Відвідав хлопців, які відновлюються після поранень, подякував лікарям, провів тут на Донеччині нараду, були усі, хто відповідає за оборону області, за захист людей. Донецька область і вся Україна – це наші люди, наші землі, наша пам'ять і шана до всіх, хто обрав бути сміливим, обрав бути людяним, обрав протистояти злу. Ця війна чорно-біла, у ній немає полутонів. Все очевидно, ми на своїй землі, ми захищаємо життя людей, ми зупиняємо окупанта, який здатен посіяти тільки руїни. Руїни та насильство. Тільки зло. І ми маємо зупинити зло, маємо знищити російського окупанта. Я дякую усім, хто воює та працює заради нашої держави, заради людського життя, заради того, щоб кожну людину дійсно поважали. Дякую усім, хто пам'ятає і не дає іншим забути імена наших героїв, усіх наших людей, які своє життя поклали на захист України. Хай стане ближчою українська перемога. Дякую усім, хто допомагає. Дякую кожному нашому воїну. Слава Україні!